Раніше в цьому підвальному приміщенні на Берестейському проспекті було одне з книгосховищ бібліотеки Київського політеха. Сьогодні це 600 квадратних метрів сучасного багатофункціонального простору для студентів. Він має загальний опен-спейс, великі переговорки, кімнати для онлайн-зустрічі, а також читацькі зали, кафетерії та навіть кімнату для відпочинку. Тут розташовані ліжка. Воно ось таким чином відкидається. Там якось фіксується, я не знаю, як треба буде подивитись. І все, можна розташовуватися, спати. Проєктувати смарт-простір почали ще з листопада 2022 року. Тоді в країні був блекаут, а світло давали лише по декілька годин на добу. Розробляв проєкт хабу архітектор Павло Пекер. Подібні укриття він проєктував в Іраку та Лівії. Згадую виклики, із якими зіткнулася команда. Є ще складнощі, які я б, скоріше, назвав викликами. Це саме те, що такий об'єкт, він є унікальним. За унікальним запитом і за унікальною ситуацією, в якій ми всі з вами зараз знаходимось, тому що він відповідає на запитання, він відповідає виклику, що робити під час повітряних тривог студентам вищих навчальних закладів. Разом з колегою Павло Пекер показує новітню вентиляційну систему. Вона розрахована на тривале перебуття під час небезпеки. Конкретно це обладнання, зараз у нас працює загальна система вентиляції, а конкретно це обладнання призначене для того, якщо вирішить нас атакувати ядерною хімічною зброєю і все навколо буде знищене, то у нас є обладнання, яке всередині шелтера і яке забезпечить нас свіжим повітрям, чистим. Тут вся фільтрація від будь-яких ядерних чи інших небезпек. Оскільки ми знаходимося в підвалі, тут дуже низькі стелі і все навколо було в бетоні. І для того, щоб компенсувати відлуння, можливе, ви, мабуть, помітили чорні такі прямокутники на стелі. Це саме акустичні панелі, які забезпечують нам гарну екологію звука. Як укриття, простір може вмістити близько 500 людей та повністю відповідає усім нормам безпекових заходів. Керівники проєкту і вишу зверталися до надзвичайників за рекомендаціями, як його зробити максимально комфортним та ефективним. Представник ДСНС Олег Стоволос допомагав порадами з самого початку будівництва. На сьогоднішній день те, що ми бачимо, тут передбачені норми протипожежної безпеки, це підвальне приміщення. Тут можливо перебувати, зробили систему вентиляції ще трьохрежимно. Вона може працювати закритого типу, це забезпечить безпеку, якщо будуть радіаційні хімічні аварії. Тому із тих укриттів, які я бачив, це укриття, в якому максимально враховані всі безпекові заходи. Протягом 5 місяців над будівництвом простору працювала команда з 36 людей. Бюджет склав 415 тисяч доларів. Власне кажучи, у проєкту є ціль – це побудова безперервного та максимально безпечного освітнього процесу в Україні, тому що ми з вами розуміємо, в яких умовах ми зараз живемо і в яких умовах навчаються наші студенти. І це є величезний виклик для сьогодення. Це місце, це є платформа для побудови діалогу між бізнесом і між студентами, де бізнес має змогу студентам сказати про те, що вони сьогодні нам потрібні, про те, що не треба шукати кращого життя десь там, за кордоном, про те, що вони можуть, і їм є що запропонувати, і це є достойні, гідні умови, це є достойні зарплати і достойний кар'єрний розвиток. Втілити ідею в життя вдалося завдяки приватним донорам. Також його підтримали Міністерство освіти та науки, Державна служба з надзвичайних ситуацій, а також Київська міська державна адміністрація. Команда проєкту розширює кордони та планує побудувати смарт-укриття в інших регіонах нашої держави. Пріоритет надаватимуть областям, що є ближчими до лінії фронту. Починати ми будемо з міста Дніпро, і це є наступна наша локація. Це Державний університет імені Олеся Гончара. І ми вже там маємо амбітну ціль побудувати теж велике укриття. Воно буде 600 метрів квадратних.